Доброго дня нашим гостям, всім, хто нас слухає, дивиться онлайн. Тема наступного брифінгу – конкурсний відбір на керівні посади в Державне бюро розслідувань. У нас в гостях Мустафа Найєм, народний депутат України, Олександр Лємінов, член внутрішньої конкурсної комісії номер 1 у Державному бюро розслідувань. І чекаємо, має приєднатися Володимир Петраковський, менеджер групи реформи органів правопорядку реанімаційного пакету реформ. Прошу до слова. Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, що вчора, 18 липня, завершився відбір кандидатів на посади в Державному бюро розслідувань, яке робила зовнішня комісія з відбору кандидатів. На заняття цих керівних посад центрального апарату та територіальних підрозділів Державного бюро було висунуто майже 27 кандидатів. З цих 27 кандидатів є кандидати, які дійсно є добропорядні, є чесні, і завдяки роботі наших колег з громадського сектору і народних депутатів нам вдалося підчистити цей список. Їх принаймні дві людини, яких ми підозрювали в тому, що вони мають, скажімо так, або непідтверджені активи, або переслідували активістів, або були причетні до справ Майдану. Це, в першу чергу, пан Євген Аблов, який претендував на Херсонське відділення, Миколаївське відділення Державного бюро розслідувань, а також пан Руденко, який претендував на Вінницьке відділення Державного бюро розслідувань. Обидві ці кандидатури були зняті, і це наша перемога. Але є питання в тому, що інші кандидати, які зараз висунуті на ці посади, це з 27 людей 12 людей, до яких в нас є обґрунтовані підозри, що ці люди або були причетні до переслідування активістів, або були причетні до неправомірних дій в правоохоронних органах, або мають непідтверджені активи, які вказують на їх корупційну складову. Зараз я хочу, щоб ми всі дуже чітко поставились до цього питання, тому що це люди, які будуть очолювати всі територіальні органи Державного бюро розслідувань і будуть займатися головною роботою, тобто керівництвом, і направляти роботу слідчих і оперативників в цьому органі. Це люди, які будуть відповідати своїм обличчям, своєю репутацією, своєю дією щодня за найбільший правоохоронний орган в країні, який буде займатися розслідуванням справ, в тому числі і стосовно держслужбовців, і правоохоронних органів. Цю роботу проробили наші колеги, яким ми дуже вдячні. Це громадська організація State Watch, поруч зі мною стоїть пан Лемінов Олександр, та громадське об'єднання «Автомайдан», які також допомагали робити цей відбір. В першу чергу в нас є питання до пана Артема Матвеєва, який претендує на посаду директора територіального управління у Краматорську. В деклараціях 15-16 року він не надав інформацію про наявне житло. Чому, ми не знаємо, і ми б хотіли, щоб пан Артем відповів, що з цим відбувається. Далі в нас є питання до пані Миколи Друзяка, який претендує на директора територіального управління у Львові. До нього теж є питання майнового характеру. Пан Олег Денега, директор територіального управління у Миколаєві, який зараз пропонується на цю посаду, до нього і до його родини також є питання, які стосуються майнового стану. Пан Євген Шевцов, який претендує на посаду керівника першого управління організації досудових розслідувань. До нього і до його родини також є питання майнового характеру і походження тих статків рухомого і нерухомого майна, які він вказує. Далі є питання до пана Олександра Туру, це керівник другого управління організації досудових розслідувань. До нього, до членів його родини, також є обґрунтовані підозри, які стосуються автомобілів і житла, які мають непідтверджене походження. Пан Артем Бугаєць – це людина, яка претендує на посаду керівника третього управління організації досудових розслідувань, і людина, до якої активісти висловили підозри і претензії щодо майнових питань і щодо його діяльності на попередніх посадах. Далі. Пані Гайовська-Ковбасюк Мар'яна, яка претендує на посаду керівника відділу по роботі з громадськістю та ЗМІ. До неї є питання також майнового характеру, до її родини, а також в нас є підозра, що тут може бути конфлікт інтересів, оскільки чоловік пані Ковбасюк працював разом з паном Артемом, паном Романом Трубою, який є головою ДБР, в одному і тому ж органі. Далі, керівник управління кадрової роботи та державної служби. На цю посаду пропонують пана Віталія Француза, до якого є також питання майнового характеру. Керівник управління оперативних розробок Криволапов Володимир. Так само є майнові проблеми, які стосуються його квартири, походження нерухомого майна.
Далі пані Оксана Пащенко, яка претендує на посаду керівника управління правового забезпечення. До неї є питання щодо майнового характеру і до неї, і до її родини. Сергій Житник, який претендує на посаду керівника управління супроводження оперативним підрозділом досудових розслідувань. Також є питання і до майнового стану його і його родини. І останнє – це керівник управління внутрішнього контролю. Це людина, яка буде відповідати за всю внутрішню дисципліну виконання законодавства співробітниками ДБР. Це Богдан Чобіток, до якого є питання щодо його попереднього місця роботи – це Служба безпеки України. Всі ці кандидати отримали жовті або червоні мітки від громадянського суспільства. Цим листом я і цією заявою звертаюсь до пана Романа Михайловича Труби. Пане Труба, ці люди будуть відповідати за те, як буде працювати ваше відомство. Вони будуть вашим обличчям. Вже завтра їхні вказівки будуть направляти роботу співробітників ДБР. Це новостворений орган. Якщо в такій кількості стільки людей прийдуть на керівні посади, ми отримаємо просто відстойник старих кадрів з інших правоохоронних органів. У нас є до вас прохання, в першу чергу, звернутися до компетентних правоохоронних органів, які можуть провести перевірку майнового стану цих кандидатів і лише після цього приймати рішення щодо призначення. Друге, ми просимо вас звернутися до юридичних кіл щодо визначення, чи можете ви, чи зобов'язані ви призначати цих людей на ці посади, чи є пропозиція зовнішньої комісії, рекомендацією чи обов'язковим для вас. Це дуже важливо, тому що з іншої сторони саме ви будете нести відповідальність за цих людей, які відібрала вам комісія. Ми сподіваємося, що пан Труба не буде приймати рішення до того, як з'ясуються всі деталі біографії майнового стану цих кандидатів. Це не війна з прізвищами, це лише попередження про те, що якщо ці люди прийдуть на ці посади, маючи такі проблеми, з самого початку ДБР буде дискредитовано. Це означає, що не буде ніякої співпраці з міжнародними органами. Це означає, що буде війна з громадянським суспільством. І в першу чергу це означає, що цей орган напередодні виборів може перетворитись в політичну дубинку. Дуже вам дякую. Доброго дня, шановні колеги. Хочу зауважити просто на додаток до тих слів, які були зазначені нашим колегою Мустафою Наєвим. Отже, пану Трубу все ж таки дійсно попросимо і звернути увагу безпосередньо на тих, хто буде очолювати профільні управління, особливо слідчі управління. Тому що серед того списку, який ми готували, я вчора під ніч безпосередньо проглядав деякі біографії, порівнював просто-напросто майнові статки і біографії. Мене досить здивувало кілька прізвищ, на яким би я дуже хотів би зауважити увагу. Це, в першу чергу, Євген Шевцов. Ніякій фантазії не піддається те, як могла розвиватися кар'єра його і його дружини, тому що люди дійсно з фантастичними статками. Артем Бугаєць, також керівник третього управління організації досудових розслідувань. В першу чергу треба розуміти ключове і єдине – це орган досудового розслідування. Розслідування – це основа цього органу правопорядку. Як наслідок, якщо буде дискредитовано і призначено людей з дуже сумнівними статками на відповідні посади, можна просто навіть і не розпочинати роботу цього органу. Також зазначу один цікавий момент, про який мало хто знає. Я не тільки є секретарем конкурсної комісії для центрального апарату, але і фактично беру участь безпосередньо у відборі персоналу. І одна людина з цього списку, яка перемогла на начальника відділу по роботі з громадською та ЗМІ, а саме Мар'яна Романівна Гайовська-Кубасюк, внутрішню комісію не пройшла. Не пройшла саме по тому моменту, про який зазначає Мустафа Наєм. Вона не змогла пояснити свої майнові статки. І тепер у мене виникають питання не тільки до пані Мар'яни, але й до роботи зовнішньої комісії. Якщо зовнішня комісія не змогла пройти такий елементарний тест на доброчесність, визначивши переможцями, такий перелік кандидатів, але з одним з них я безпосередньо зустрічався в рамках співбесіди, і ми їх не пропустили, то в мене є чітка вимога до законодавців, до здравих, відповідальних народних депутатів все ж таки проголосувати і підтримати зміни, яка усуне зовнішню комісію від набору кадрів для Державного бюро розслідувань. Ви вже і так багато всього зробили для того, щоб дискредитувати новостворений орган правопорядку. Стосовно звернення, громадське середовище і моя організація «Автомайдан» абсолютно підтримує слова Мустафи Наєма, і ми дійсно вимагаємо від пана Труби
підійти зважено до призначення оцих людей, про яких було згадано. На додаток до цих слів також варто зуважити, що затягувати з призначенням тих, у кого не було знайдено відповідних темних плям на репутації, теж не варто, бо ми зараз вже ознайомлені з планом Б. У випадку непризначення декого з цих осіб, за ними, буквально вагонами, чіпляться ще кілька кандидатів, які нібито можуть не пройти спецперевірку, і потім проводиться новий конкурс, і на цей конкурс можуть зайти представники Пашинського, Авакова, знову ж таки, або групи народних депутатів найближчого оточення президента України. Тому одне не має тягнути інше за собою. Непризначення кількох осіб не має тягнути непризначення всіх 27 цього списку. Тому що таким чином ДБР ми не запустимо ніколи. Дякую за увагу. Панове, дякую вам. Перейдемо до запитань. Хто має запитання, прошу ставити їх. Якщо запитань немає, тоді дякуємо вам.